Бандера, Шухевич! Герої України! Бандера, Шухевич! Герої України! Вони воювали за нашу свободу! Бандера, Шухевич! Герої народу! Вони воювали за нашу свободу! Слава Україні! Герої слава! Слава Україні! Герої слава! Слава Україні! Герої слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Московських окупантів! Геть московських холунів! Геть московських окупантів! Геть московських холунів! Наша земля! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Україна! Подуса! Україна! Подуса! Кому яко? Наряд! Наближаємося до чергового глядюшника, щоб не казати літеру Б на початку. Де досі діть казино, місце розпусти, там де сотні повій працюють над іноземними клієнтами, над регіоналами. Це прем'єр-палац, сучасний такий собі публічний дом. У кого є які привіти, мається на увазі фейерверки, бахкалки і так далі, тому подібне, можете передати. Через 50 метрів будемо його минати. Гостиницю подивись. То хто її підпалив? Подивіться. Ото хто тобі платить, гаси. Нащо ви так робили? Це не заради України, не за наради нації. Це робиться. Та туди хати неможливо. Ганьба! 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 З новим щастям! З президентом! З новим щастям! З президентом! З новим щастям! З президентом!